Юлія вже місяць живе в Ужгороді. Приїхала сюди з Дніпра. Нині обрала доньку вишивані сукні, сама одягла сорочку і пішли на фотосесію. Дуже хороша ідея, як на мене, тому що залюбки долучаються люди до благодійних акцій і допомагають ЗСУ. Ну, кожен чим може. Ми дуже раді. Фото патріота в Ужгороді – акція традиційна. Її місцеві фотографи започаткували ще у 2014 році. Зазвичай акція проходить на День Незалежності. Цьогоріч вирішили робити патріотичні фото частіше. Волонтерство, воно якби має необхідність в грошах, і люди готові заплатити трошки грошей за гарну фотографію. І був таке патріотичне піднесення, такі настрої в суспільстві, і нова фаза цієї війни, і знову таки всі волонтерські організації працюють на, скажімо так, підвищених обертах, і ми маємо великі потреби, і вирішили не чекати вже серпня, і хороша погода, і зробити цю акцію сьогодні. І плануємо далі продовжити цю акцію. Принаймні, вже можемо анонсувати 19 травня – День вишиванки. Одягайте вишиванки, приходіть фотографуватися. Зробити патріотичні фото на фоні синьо-жовтого прийшло чимало охочих. Окрім фону, жителям пропонували і цікаві головні убори. Такі віночки файні, три штучки. І каска. Каска дуже смішна. Хоч іначе. Тоді знімай капелюх на цьому. Одягай, іди сюди, тут дзеркало є. Фото патріота. Одягай, поправляй. Ну, як ви бачите, наша файна. Акція тільки розпочалася, а під наметом фотографів уже черга. Щогодини на локації новий фотограф. Зараз час Євгена Кудрявцева. Цього фотографа знають чимало жителів міста. Він працює на акції з часу її проведення. Сам чоловік в Ужгороді проживає вже 8 років. Приїхав з Луганська. Ще маленьким хлопчиком йому довелося тікати від російської агресії. Перше я застав в 92-му році, в серпні. Це коли Росія напала на Грузію, на територію Абхазії. От, і друга – це 14 рік, і вже от зараз. Перша фотопатріота акція, я вже працював туди. Файні люди, що можу сказати. Файні люди, фотографуються. Це вже як така сімейна традиція, так розумію, в Ужгороді. Приходити, фотографуватися, міняти собі аватарочки в соцмережах. Грошики залишати. Тоді, судя, хорошо оставили. Патріотична фотосесія благодійна. Усі охочі розраховувалися, кидаючи кошти ось у цю скриньку. Фотографи та учасники акції збирали кошти на потреби Збройних сил України. Всім миру, і ми до перемоги йдемо усі разом.